1 січня, на дворі плюс 10, пташки цвірінькають. Ну, мені подобається така погода. А це моя лоджія. Що є цікавого? Залишки минулого сезону ще цвітуть. Хризантема чекає на пікіровку. Різна дрібнота літнього і осіннього посіву. Це кумкват. 5 років тому посадила кісточку. Сподіваюся, що скоро буде результат якийсь. Так, що ще? Хризантема. Селера. Ось вона хоч по правді своєї коренева, але я використовую її на зелень. Так, трахеліум зимує у мене на лоджії, навіть її бутончик невеличкий. Так, тут нові саджанці аквілегії. Жовтофіоль цвіте і навіть трошки пахне, що приємно. Тюльпани ще не готові стартувати. Азалія, яка цвіте вже 4-й місяць. І навіть є нові бутони, що приємно. Тут дельфініум, ще трошки аквілегії. І камелія з бутончиками. Такі новини.